Songs of Silence – це унікальна стратегічна гра, що поєднує елементи карткових битв, управління королівством і покрокових просувань. Тож давай більш детально з тобою подивимося на цю гру та поговоримо про неї. І як завжди, це буде наш невеличкий огляд рецензія. Стоп, помиляюсь. Ну що, самого головного, дія гри розгортається у візуально приголомшому фентезійному світі. Гра одразу привертає увагу своєю стильною, мрійливою естетикою та атмосферним саундтреком. Події гри розгортаються в епічному фентезійному світі. Головною загрозою є загадкова тиша, що знищує все на своєму шляху. Гравцям належить досліджувати нові території, розширювати своє королівство та рятувати світ від цього зла. Кожна фракція та герої має свої унікальні особливості та стиль гри, що додає цікавинки як на стратегічних картах, так і в боях. У грі Songs of Silence головною загрозою світу є таємнича сила, відома як тиша. Це древнє зло, яке поглинає все на своєму шляху, поступово знищуючи світи і залишаючи після себе лише пустку. Тиша є центральною темою гри, що надає сюжету напруги та драматизму. Але це не просто фізична загроза, а швидше символічна і метафізична сила, що несе руйнування. Вона може втілювати певні теми кінця світу – забуття або небуття, що протиставляє життю та існуванню. Це створює темний і загадковий контраст з яскравими барвистими світами, де відбуваються події гри. Тиша не просто знищує матеріальні об'єкти, але також руйнує цілі культури та цивілізації. Вона стає невидимим ворогом, проти якого людство або інші раси борються не тільки фізично, а й на духовному рівні. Кожна фракція намагається зупинити цю загрозу по-своєму, що додає конфлікту і різноманітності в грі. Цей неосяжний ворог служить каталізатором для головних героїв, їхніх фракцій. Вона підштовхує гравців до дій, об'єднання сил, завоювання або альянсів, або захисту залишки світу від руйнування. У процесі гри тиша виступає невидимим, але вседесущим антагоністом, і саме загроза її поширення формує основний сюжет гри. Але в цьому присутній головний символізм. Коли голос нації, голос культури ми чуємо у піснях або в якихось повістях, які передаються нащадкам. І це і продовжує наше безсмертя, і це надає життя нашій культурі та нашому голосу. Тиша – це те, що може вбити наш голос, зруйнувати або стерти нашу культурну ідентичність. Тому саме ця ідея дуже близька для нас, тому що наразі ми в тих реаліях, коли нашу ідентичність хочуть стерти. І це також є одним із головних факторів, чому розробники гри дуже сильно акцентували на додавання української локалізації і також взаємодіяли з нашим регіоном і з нашою аудиторією, підкреслюючи, що теми, які підсвітлюються в грі, дуже тісно пов'язані з подіями, які відбуваються зараз в Україні. І те, як українці борються за свій голос і за свою ідентичність. Концепція тиші робить Songs of Silence більш насиченою, адже гравці постійно відчувають загрозу глобальної катастрофи, що змушує приймати рішучі дії та занурюватися в боротьбу за виживання. Візуальний стиль гри – це те, що захоплює з першого погляду. Гра немов оживає у яскравому деталізованому фентезійному світі, яка поєднує мрійливу красу з темними, тривожними елементами. Кожен пейзаж – це маленька картина, наповнена чарівними кольорами і витонченою стилізацією. Ти бачиш, як руїни стародавніх цивілізацій, похмурі ліси і величні замки ніби розплітаються свою історію через дизайн. Особливий шарм грі надає поєднання стилів. З одного боку, це щось на кшталт акварелі або олійного живопису, де кольори м'яко перетікають один в інший. З іншого – чіткі лінії і графічні деталі, які роблять світ живим і динамічним. Кожна деталь від розбитих мечів до магічних аур, які оточують герої і їхні армії, демонструє велику увагу до дрібниць. Візуальний стиль гри створює відчуття казковості, але з домішком небезпеки, що чудово передає атмосферу боротьби з таємничою силою тиші. Це світ, де кожна битва не просто стратегія, але і естетичне видовище. А кожен крок персонажа по карті – це нова пригода, наповнена незабутніми візуальними моментами. Гравці мають розвивати свої міста, збираючи ресурси, покращуючи інфраструктуру та тренуючи війська для майбутніх битв. Ваші дії на глобальній карті включають розширення території, збір важливих ресурсів і підготовку до вирішальних сутичок. Всі ці аспекти типові для жанру 4X стратегії. Досліджуй, розвивай, завойовуй, експлуатуй. І вони спрямовані на побудову сильної економічної та військової бази. Просування вашої армії та героїв на карті відбувається в покроковому режимі. Це дозволяє ретельно планувати дії та досліджувати нові території та вирішувати, коли і де вступати в бій з ворогами. Кожен хід важливий, оскільки правильне позиціонування може дати перевагу в битвах і допоможе уникнути несподіваних поразок. Але не в моєму випадку.
Ну, як ви розумієте, мене тут... Головною особливістю битв Song of Silence є поєднання автоматичних боїв і карткових механік, що додає новий рівень тактичної глибини. Хоча самі битви проходять в реальному часі, гравець не контролює окремі загони безпосередньо, натомість впливаючи на них через вибір карток. Цей підхід вимагає продуманої стратегії та управління ресурсами. Кожна картка має різні ефекти, наприклад, зцілення ваших одиниць, виклик нових юнітів на полі бою, або атакувальні заклинання, які можуть зруйнувати ворожі загони. Спостерігаючи за автоматичними битвами, гравець отримує відчуття контролю над великим полем бою. Незважаючи на автоматизацію, тактичні рішення, що ухвалюються на основі карти, мають величезний вплив на результат. Гравцям доводиться балансувати між ризиком і винагородою, використати потужну картку зараз або зберегти її для вирішального моменту. Деякі картки, такі як зцілення або виклик додаткових юнітів, можуть змінити хід битв, якщо використовувати їх вчасно. Відповідно, перед кожним нападом вам потрібно спланувати розташування ваших військ, а також картки, які ви можете використовувати. І додаткові нюанси, що може ваш ворог, які він може використовувати закляття або дії, для того, щоб спрогнозувати контратаку. Всі ці елементи роблять битви непередбачуваними, а в моєму випадку навіть емоційними. Але знову ж таки, моя стратегія в Song of Silence доволі проста. Якщо план не спрацьовує, це не провал. Це просто одне збереження, яке треба перезавантажити. Чудово. Ну, тоді будемо робити читерство, завантажити. Але якщо ми кажемо саме про сюжетного, не забувайте, що в цій грі присутня багатокористувацька гра з іншими гравцями, де ви так не зможете зробити. Тож так, окрім компанії, гра включає багатокористувацький режим та сутички, що дозволяють випробовувати різні підходи до гри. Наразі гра, на момент запису саме огляду, знаходиться у дочасному доступі. Але я певен, що розробники збільшать кількість контенту. Порівнювати цю гру з героями я не буду. Я вважаю, що це вже затертий штамп. Це доволі унікальний проєкт, якого можна віднести і порівняти з цивілізацією або іншими схожими такого формату тайтлами. Але тут є поєднання доволі цікавих аспектів, які не поєднуються. І сама механіка автоматичного бою, за яку більшість гравців критикують, мені навпаки зайшла. Вона дає тобі розуміння, що на полі бою може проходити все без твого втручання. Не тому, що ти не хочеш втручатися, тому що це хаос, це війна. І не завжди ти можеш контролювати і впливати. Ти можеш коригувати, і на це тобі дають відповідні картки. Для того, щоб в якийсь момент зробити кардинальний поворот і, можливо, поліпшити ситуацію, а може і погіршити. В моєму випадку, якщо подивитися летсплеї, були моменти, коли я сам собі стріляв у ногу. Тож висновки. Songs of Silence – це амбітний проект, що поєднує захоплюючий візуальний стиль, глибокий стратегічний геймплей і нові підходи до жанру. Незважаючи на автоматичні битви, знову ж таки, гра пропонує широкий простір для тактичного планування через вибір карт, управління ресурсами. Якщо ви шанувальник стратегічних ігор з фентезійним антуражем, Songs of Silence варто додати до свого списку обов'язкових для ознайомлення ігор, або хоча б додайте бажане. Дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, чи грали ви, чи плануєте пограти. Також, якщо цікаво, можете подивитися процес проходження, як я знайомився з грою. Можете також подивитися нову гру, яка зараз вже є в нашому доступі і дуже активно зараз ком'юніті грає цю гру. Так, ви можете написати, що мені заплатили, занесли кейси, дали ключики, тому огляд максимально позитивний. Але ні, це враження, які в мене виникли. В летсплеї можете подивитися. Було багато моментів, де я перезавантажував гру, тому що я не справлявся, або я швидко не зорієнтувався, що мені потрібно зробити. Також іноді в мене були фрізи, але це проблема виключно мого ноутбука, він доволі слабенький, тут я нічого не можу сказати. Якихось багів, проблем взагалі в принципі не було. Та й я не звертав увагу, якщо технічні ці моменти були присутні. А це, напевно, саме головне. Якщо гра може тебе занурити в цю атмосферу, що ти повністю фокусуєшся на тому, що відбувається, і ти не помічаєш, можливо, технічні проблеми або навіть проблеми в локалізації, але вони виправляються, давайте так. Це, напевно, саме головне, коли продукт може перенести тебе у інший фентезійний світ. Тож, дякую вам ще раз, залишайтеся з Даріусом та слідкуйте за нашими наступними випусками. Па-па!